Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. 4 дні тому ми висаджували розсаду огірків в теплицю. І я тоді казав, що обов'язково перше підживлення цих огірків, направлене на пришвидшення першого врожаю, ми обов'язково з вами проведемо разом. Коротенький фрагмент, як вони виглядали на момент посадки, а вони були жовтого кольору, тому що розсада довго перестояла в розсадному стані, 40 днів знаходилась в горщиках невеликих, замість того, щоб 20-25 і на висадку. Ні, перетримали із-за того, що холодна погода. При висаджуванні ми полили наші рослинки укорінюючим засобом Fertirut і підживили розконцентратом органомінеральним добривом з підвищеним азотом. Формула була 15 азоту, 7 фосфору, 7 калію. І ось пройшло 4 дні. Зараз ці рослинки виглядають ось так. Можливо, вони не дуже додали в розмірі, але вони значною мірою змінили колір листа. Незважаючи на те, що ґрунт ще доволі прохолодний в теплиці, все одно вже відчутне покращення загального стану цих рослин. Хоча я вам хочу так акцентувати, що і на зріст вони також додали. З цього можна зробити висновок, що рослинки почуваються непогано і вони зараз вже повністю адаптувалися і можна проводити перше підживлення для врожаю. Дивіться, як виглядають квіточки. Ми вирощуємо, до речі, самозапильні гібриди огірків. Видаляли 2 пазухи. Все видаляли і огірочки, ось, до речі, один ще залишився, ми його також видалимо. І пагони, які з'являлися, можливо, доведеться видаляти із наступних. Якщо б рослина була слабенькою, якщо б їй не вистачало по зовнішніх ознаках елементів живлення якихось, наприклад, вона була блідою, жовтого кольору або повільно розвивалась, ми б тоді ще 2 пазухи обов'язково присліпили, видалили б з наступних 2 пазух. Але оскільки я бачу, що наче рослинки розвиваються непогано, і тим більше ми зараз ще покращимо, пришвидшимо їхній розвиток, то ми поки не будемо наступні пазухи очищати. Чим краще за все підштовхнути плодоношення? Зараз потрібно дати поштовх на загальний розвиток кущику і, звісно ж, на наповнення плодів. Чим будемо проводити підживлення? Деякий час тому я показував, як ми готували органічне добриво з курячого посліду, з курнику. Я тоді в подробицях розповідав, як це робили ми. Зверху бачите посилання, можете перейти і подивитися, там все докладно я розповів, як ми ось це добриво готували. Ми його вже частково використовували для підживлення малини ремонтантної, яка прокинулася після зимової сплячки. І ось так зараз виглядає це добриво. Одразу хочу сказати, запах неприємний. І також доволі брудна робота, тому я знаю, що такий спосіб підживлення підійде не кожному городнику. Тим більше це добриво треба готувати трішки заздалегідь. Але трошки далі я розповім за те, чим можна замінити з успіхом ось це добриво. Якщо є таке добриво, якщо готували разом з нами півлітрову баночку, я на око вже так трішки око наметано, як то кажуть, півлітрову баночку і розчиняємо в 10 літрах води. Ось цей живильний розчин, а я вам хочу сказати, ось зараз на екран я виведу спеціально для вас основні елементи живлення, які є в складі курячого посліду. Доволі багата складова азотна, причому азот в різних формах, як швидко засвоюваний азот, аміачна форма, так і у вигляді амідної і у органічної формі. Тому буде доволі тривалий період азот впливати, а саме азот буде допомагати розвитку листостеблової маси, нарощування кущику надалі, зміцнення його. Також є фосфор, є калій, зараз бачите склад. І є магній, що дуже важливо. А магній – це зелений колір не тільки кущику, а також і
самих плодів на огірках. Ось такий склад підживки дуже люблять огірки, особливо на початках. Ось перше підживлення традиційно ми проводимо саме таким добривом. Це органічне добриво, хочу зауважити. І воно якомога краще впливає на подальший розвиток молодих огірочків. Хоча ось зараз ми підживимо, звісно ж, я розповім, як можна замінити іншим добривом, яке можна купити в магазині і не бруднити руки. Приблизно поливаємо біля літру, дивлячись, яка погода. Якщо спекотна погода, звісно ж, треба трішки більше, тому що огірок – це рослинка, у якої доволі великі листя, і вони дихають, вони випаровують багато води, тому і водички треба підливати трішки більше. Як можете бачити, ґрунт під рослинками вологий, тобто ми проводили полив, по сухому таким розчином поливати не бажано. І давайте трішки розповім, чим можна замінити ось це брудне і з неприємним запахом добрива. А все дуже просто, є таке добриво 18-18-18 плюс магній. Ось я б міг порекомендувати, наприклад, формулу, зазвичай, яку використовуємо на інших рослинах, 20-20-20 рівні частини, збалансовані добрива, але ось тут саме у 18-х добривах є плюс магнію, а саме огіркам потрібен магній, вони його дуже люблять і вони від магній-вмісних добрив стають зеленими, і сам огірок, і листя на них, і розвиваються дуже швидко і плодоносять покращено, якщо в добривах є магній. Ось в цьому курнику є магній. В 20-ки немає. Тому я кажу, краще використовувати 18-18-18. Причому ось у мене в руках добриво майстер, але воно не дешеве. Одразу хочу сказати, є дешевше добриво, ізраїльське поліфіт. Така ж формула 18-18-18, високоякісне, водорозчинне. Якщо хтось поливає по стрічках крапельного зрощення, також можна використовувати поліфіт і з тією ж формулою, і стільки ж магнію, але набагато дешевше. Я посилання і на це, і на це, і на поліфіт залишу в описі під цим відео. Можете перейти, почитати за кожне окремо і вирішити, яке саме для вас краще підійде. На цьому я відео завершу, друзі. Думаю, ми подивимось на наші огірки, коли почнемо збирати перші врожаї на них. Ось що хотів розповісти і показати, як ми підживлюємо вперше після висаджування наші огірки, для того, щоб вони швидше почали розвиватися і швидше плодоносити. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.